У Києві на Лук'янівському цвинтарі також вшанували пам'ять героїв Крут. Люди поклали квіти до могил Володимира Наумовича та Володимира Шульгіна. Ці історичні постаті – випускники Київського університету імені Святого Володимира. Вони загинули під станцією Крути у нерівному бою. Реальне поховання добровольців – це Аскольдова могила, але до цього часу його віднайти не вдалося. На цьому наголосив заступник голови Держкомтелерадіо Богдан Червак. Героями, зокрема, провели панахиду та виразили вдячність за виявлену відвагу. У Полтаві ж на знак поваги до земляків-учасників бою під Крутами встановлять меморіальний знак. Розглядом цього питання займається міська топонімічна комісія. За справедливість люди стояли, тому що земля – це не просто так, це Богом дано. Це людина, якщо рождається, це як і мати, і батько, так і держава. Вона не вибирає, вона тут живе, вона тут і входить, якщо така Божа воля. Але ці хлопці, яких ми прийшли поминати, тут два Володимира, це одні з тих, хто захищали. Віддали своє життя найдорожче, що в них було. І вони чи свідомо, чи несвідомо йшли. Ну, звісно, коли береш в руки зброю, то це логічно, що може бути це твій останній бій. А молоді властиво, любов до життя. І вони могли, звісно, піти, як кажуть дослідники, історики, десь в інше місце, не воювати. У них був вибір, і вони здійснили цей вибір. І здійснили вибір на користь вільної України, на користь своєї держави.